Миколаївські школи закрили на карантин. 100-метрову трубу недіючої котельні ліквідували за допомогою підриву. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Понад 3 тисячі миколаївців захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. З них 824 – учні навчальних закладів міста. Сьогодні вже 13 шкіл обласного центру закриті на карантин. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. На парадній нараді ми не говорили про оголошення карантину, а говорили про рівень захворюваності. Говорили, що можливо, якщо в разі того, що ми зберемо сьогодні інформацію про рівень захворюваності на сьогодні, можливо, буде прийнято рішення про призупинення освітнього процесу. Але перед тим оперативно зібрали сьогодні інформацію про стан захворюваності дітей, то слід зазначити, що за повідомленнями керівників закладів освіти, більше 20% учнів відсутні у 13 закладах. І ми саме отримали письмове підтвердження цьому від керівників закладів, і на підставі цього письмового листа повідомлення від керівників закладів готуємо розпорядження про призупинення освітнього процесу у 13 школах з 29 січня по 1 лютого 2019 року. Хочу зазначити, що прийняттям такого рішення, при прийнятті такого рішення ми керувалися насамперед наказом Міністерства охорони здоров'я від 6 листопада 2015 року номер 732, згідно з яким затверджено порядок організації та проведення санітарно-протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню грипу та гострих респіраторних інфекцій. Це такі школи, як номер 3, 6, 17, 7, 19, 20, 22, 26, 27, 35, 56, 57, економічний ліцей номер 2, академія дитячої творчості. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, епідпорог захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує норму. За даними п'ятниці, на сьогоднішній ранок епідпорог не перевищує 5% від установленого мінімуму по місту Миколаєву. За минулий тиждень захворіло 824 учні загальноосвітніх навчальних закладів. Тому сьогодні, по медичним даним, підстав для того, щоб оголошувати карантин, по школах взагалі по місту немає. Адміністрація освіти, вона може прийняти рішення таке, коли не відвідують школу більше 20% учнів, прийняти таке рішення і закрити ті школи на карантин. Просто є такий перебіг захворювання, коли діти легкого ступеню хворіють і батьки не звертаються за медичною допомогою. Ми говоримо про ті випадки, які зареєстровані у медичних працівників по захворюваності. 13 навчальних закладів закрили на карантин до кінця поточного тижня. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На кір у Миколаєві захворіло 96 людей. Про це повідомляє начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На сьогоднішній ранок, на 9 годину ранку, ми маємо вже 96 захворівших на кір. Із цих 96 осіб, це 32 складають діти і 64 – це дорослі. Маємо спалах кору в другому інтернаті, який знаходиться в Корабельному районі, де захворіло 10 дітей від 7 до 17 років і 3 викладача цього закладу. Всі інші випадки – це поодинокі випадки, проводяться протиепідемічні заходи в закладах і освіти, і в тих колективах, де виникають захворювання. Проводиться вакцинація масова, 978 осіб уже щеплено, 221 дорослий. Вакциною забезпечені в достатній кількості, вакцина за бюджетні кошти.
Вчора, 28 січня, на вулиці Водопійній, 36, методом спрямованого вибуху демонтували димохідну трубу недіючої котельні. Роботи проведені підприємством товариства з обмеженою відповідальністю «САВЕК» на підставі дозволу Головного управління Держпраці в Миколаївській області. Одна з причин знесення – труба створювала проблеми для авіації, зокрема на аеродромі у Кульбакіному, оскільки висота споруди 100 метрів. Они по всему периметру или только внизу? Нет, внизу. Нет, вот. Впереди только будет. Здесь. Чтобы напротив, она упала, скажем так. А вот здесь вот они будут находиться. І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Далі на нашому телеканалі продовжується прямий ефір програми «Новий день». Залишайтеся з нами.